На Черкащині запроваджується низка додаткових обмежень. Про це повідомляє голова Черкаської ОДА Ігор Табурець. Ситуація в області є контрольованою, однак впроваджується низка додаткових обмежень. По всій Черкаській області тепер заборонений продаж алкогольних напоїв. Якщо патрульні зупинять автомобіль, за кермом якого перебуватиме водій у стані алкогольного сп'яніння, то транспорт вилучатимуть на потреби тероборони області. Відтепер в області заборонений політ дронів від цивільного населення. Дозволи на польоти мають лише силові структури. Реакція на мародерство буде жорстока. Тримаємо стрій, закликає голова Черкаської облдержадміністрації Ігор Табурець.